Я являюсь власником розплідника кавказьких вівчарок і безпосередньо разом з людьми ми поїхали рятувати тих людей, які тримають розплідники, які тримають приюти. Перш за все, це тварини. Я зараз кажу о тваринах, які мають стосунки до кінологічної спілки України. На жаль, професійна кінологія за півтора року війни покинута на призволяще, не кажучи про те, що вона наполовину знищена. Тому, перш за все, що стосовно тварин, ми поїхали рятувати тих, хто професійно займається кінологією. У мене є 22 чемпіона по екстер'єру, 3 чемпіона по тестовим випробуванням. У мене у дворі зараз 2 собаки тільки. А решту вивезли? Ні, того, що я вдома держав 5-6. А так у мене договір з господарствами. Охороняють господарство, на той стороні 8 собак, у чабанів живе. Лати то все. Поки їх давайте відставимо, щоб вони не закашляли. Я не розсипалися. Володимир – це знайомий знайомого. Нас об'єднує те, що ми заводчики собак, я теж маю свій розплідник. І ми таким чином познайомилися і допомагаємо друг другу, перекидаємо. Володимир допомагає, скажімо так, тим вантажом, котрий до нього приходить. А ми вже розподілюємо це між людинами, тваринами, всіми постраждалими. У нас з кормами виходить така от ситуація цікава, що, наприклад, корми стали там на Восточному, роздали бомжі і ханиги, понабирали цих кормів, а тепер носять по магазинам, предлагають за півціни. А є куча людей, наприклад, от як в Камишанах, да? От у них кормами дуже туго, це так. А бродячих собак у нас, як їх підкармлюють, це тут їм не казати. Опа-на. О, зараз ошейник сюди прихватить. Вона зараз приїде з ОСББ, вони будуть їх на Чорнобаївку, вони і забудуть. То вода для Лени. Те, що ми сьогодні отримали, буде їхати на Чорнобаївку людям та тваринам. Також поїде вантаж в Антоновку, в Кіндійку, мешканцям Річпорту, а також всім тим людям, котрі дзвонять до мене і просять по допомогу. Собачі самі розподілити, кому там дали, послали. Теж там десь було там тяжко, у нас своя група.